Сьогодні ми отримали одну з найбільших партій старлінків за весь час після повномасштабного вторгнення. Це тільки перша частина. Протягом наступних тижнів ми будемо отримувати ще додаткові старлінки. Я хочу подякувати нашим польським колегам, за допомогою яких ми придбали ці старлінки. Я дякую прем'єр-міністру Польщі Матеушу Моровецькому. Я дякую моєму цифровому колезі з Польщі, це Януш Цешицький. І я також дякую Національному інституту телекомунікації Польщі та компанії Орлен. Дякую вам, це одна з найбільших партій взагалі за ці 10 місяців. І ці старлінки в першу чергу підуть на пункти незламності для того, щоб під час блекаутів забезпечити сталим зв'язком всіх громадян України. І по-друге, ми будемо допомагати енергетичній інфраструктурі, медичній інфраструктурі, цивільному сектору. І я вдячний за те, що в нас є можливість використовувати супутниковий зв'язок зараз під час повномасштабної війни, це наша конкурентна перевага. І я дякую всім партнерам, які над цим працюють і допомагають нам. Ми будемо далі комунікувати з компанією SpaceX, ми будемо далі робити все для того, щоб наші військові, наш цивільний сектор отримував Starlink і для того, щоб ми приближали нашу перемогу кожного дня. Дякую всім за підтримку. Слава Україні!